Шановні учасники слухань, я, по-перше, хочу від себе особисто і від цілого з нашого старшого покоління, ті, які боролися за волю України в 40-ві, 50-ті, 60-ті роки, привітати тих, хто сьогодні відстоює честь, гідність і цілість нашої держави. Дякую. Я працюю в комітеті інвалідів, ветеранів, учасників антитерористичної операції і учасників Революції Гідності. Хочу вам сказати, що я пішов в цей комітет недаром. Я маю вже досвід і мав досвід захисту інтересів учасників Небесної Сотні, поранених, учасників антитерористичної операції ще на їх початку, ще до того, як я став депутатом. Ставши депутатом, я спеціально перейшов в той комітет, щоб захищати вас. Бо, ви знаєте, я розумію, ми найбільш, то я маю на увазі учасників тої боротьби 40-х, 50-х років, в Україні найбільш упосліджена категорія людей. Ті, які вибороли цю незалежність. Ви знаєте, що вчора апеляційний суд міста Києва визнав, реабілітував отаманів Холодного Яру, які 100 років тому назад загинули в боротьбі за волю і незалежність України. Їх тільки сьогодні, тобто вчора, визнали. Я не хочу, щоб вас, хлопці, також аж тільки за 100 років визнали дійсно. Бо, ти знаєте, папірці – це є одне, але справжнє визнання суспільства. І держави, бо держава тут винна також в тому, що суспільство в якійсь степені не визнає. Я хочу сказати, що зупинитись на своїй роботі. Ви знаєте, закон 1688, який ми визнали тим законом учасниками бойових дій і добровольців, і ветеранів, всіх, тут пан Бурбак помилився, там є і батальйон ОУН, і також добровольці з правого сектору, ті, які дістали інвалідність і які загинули. Вони також перерівнюються до інших, до тих, яких в офіційних формуваннях служили. Цей закон має багато недостатків, але все одно – це була на той момент велика перемога. Але подумайте, рік було потрібно для того, щоб Кабінет міністрів один рядочок змінив у своїй постанові. І ви не на підставі загального захворювання. 30 секунд, будь ласка, пане Юрію. Визнані, всі, які там приймали участь в антитерористичній операції, лише тоді, рік, а ніхто вам тих пенсій і пільг не поверне. Вчора був прийнятий закон 3252, за те, що на 5 років маєте ви, учасники антитерористичної операції, раніше виходити на пенсію. Пане Юрію, скільки вам треба часу ще? Ще хвилину, дайте, будь ласка. Що це тільки із-за того, що Кабінет міністрів не погодився зробити одної зміни. В нас нема війни, кажуть. А тільки треба було написати стрічку. І під час бойових дій на території України з квітня 2014 року. Оце увага уряду. І ще одна дуже важлива річ. Подумайте. Багато серед вас інвалідів першої групи, але існує з 96-го року, з 26 квітня, 26 липня, постанова уряду, що людина, яка доглядає за інвалідом першої групи, отримає допомогу, подумайте, 4 гривні 80 копійок. І для того вона повинна дати довідку, що вона не отримує. П-
Пане Юрію, я прошу закінчувати вже. 15 секунд, дайте, будь ласка, 15 секунд. Я вас прошу, звертайтеся до нашого комітету, він відкритий. Він вислухає завжди ваші пропозиції. Ви можете приходити на засідання комітету, і багато приходило ветеранів. І ми вислуховуємо, і ми готові допомогти, чим можемо. І законопроектами новими, і... Дякуємо за цю дуже важливу пропозицію, звертатися до комітету. Дуже дякуємо, пане Шухевичу. І... І вам дуже дякуємо, пане Шухевичу. Будь ласка, до слова запрошую.